Юрчик, мінус 300 гривень, 2 стойки пішло вже. Ми можемо як Кобзон. Я люблю тебя, жизнь, что само по себе и не ново. Хорошо. Тут сьогодні анонсували наших друзів з капіталістичної Німеччини, гурт «Рамштайн». Ми заграємо одну композицію на їхню музику. З Тарасом Шевченком ми домовились за слова. З пацанами ще поки ні, з «Рамштайн». Присвячується шанувальникам німецького попу від гурту «Рамштайн». Не кидай матері, казали, а ти покинула, втекла. Шукала мати, не знайшла, і вже й шукати перестала. Умерла плачучи давно, не чуть нікого, де ти гралась. Собака десь помандрувала, і в хаті вибито вікно. В садочку темному ягнята удень пасуться, а вночі віщують сови то сичі і не дають сусідам спати. Яру криниця завалилась, верба усохла, похилилась, і стежечка, де ти ходила, колючим терном поросла. До кого руки приросли? Мати! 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 Благаю Бога, щоб печаль тебе до віку не згубила, щоб Бога ти не осудила і матері не прокляла. Матері не прокляла.
Дякую вам, брати і німці!